Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція Artmix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу. Члени громадської організації «Територія підтримки» скористалися нагодою залучити якомога більше бориспільців до плетіння маскувальної сітки для наших бійців у зоні проведення АТО. Тож під час святкування Борисполем Дня Конституції та Дня молоді на центральній площі міста утворили своєрідний куточок допомоги. І кожен, хто проходив повз, міг зупинитися і підтримати волонтерів. Ми хотим, щоб було поменше равнодушних людей, все-таки, щоб проніклись. І наш девіз, що ленточка, вплетена з любов'ю в сітку, і твій труд, який ти приложив, просто обичний житель України, українець, поможе ребятам спасти життя. Активісти молодіжного парламенту Борисполя у свою чергу також організували акцію під назвою «Молодь обирає здоров'я». Перехожі обмінювали цигарки на можливість отримати цікаві подарунки, залишаючи натомість напис на упаковці, своє ім'я та контактний номер. Розіграш призів відбувся на центральній площі Борисполя. Ведучі оголошували ім'я власника сигарет, які діставали з пакету, і телефонували переможцю. Чашка та футболка із написом «Бориспіль почни тут», сувенірний бокал, годинник, прапор України. Все це отримали переможці акції. Ініціювала проведення конкурсної програми і газета «Вісті». Учасники заходу також мали змогу виграти подарунки. У першому конкурсі на найшвидше поїдання тортів переміг гість Борисполя – харківський тигр. Дорогі друзі, большое спасибо. Получив масу удовольствия, потому что только что вышел из ринга, где приходилось сегодня в вашем славном городе Борисполе. Имел честь отсудить 12 поєдинків, а потом в 13-м несчастливым принять участие самому, выступил успешно. И здесь тоже, я думаю, выступил не менее успешно, да, в поедании тортов. Поэтому я желаю вам здоровья, живите сильно, будьте спортивными. Удачі! Ваш город просто супер! Бориспіль, Чубинського краю! У другому конкурсі учасники демонстрували свої вокальні здібності. Переможця нагородили боксерськими рукавичками. А третій конкурс випробував танцювальні можливості учасників. Дивували майстерністю рухів бориспільці за вечерю для двох на 600 гривень у культурно-розважальному комплексі «Бархат». І хоч досвід все ж таки переміг, та подарунок отримали юні учасники. Підтримуємо наших танцюристів! Досвід перемагає. Молодість спасе задніх. Не бійтеся, відкривайтеся активніше, позмагайтеся. Раз ви вже вийшли, змагайтеся цей приз. Ой, наші молодіші дуже-дуже хвилюються. А після конкурсів на центральній площі міста відбулося караоке, тож кожен, хто любить та вміє співати, міг взяти у ньому участь та показати свій талант. Караоке відбулося у три етапи. Перший – відбір чотирьох вокалістів, другий – виконання пісень та відбір учасників для третього етапу, де вони виконали фінальні пісні та було зібрано за них кошти, підрахувавши, які переможцям було визначено Наталію. Дякую.
конкурсно-розважальних заходів бориспільці та гості міста мали змогу насолодитися молодіжною програмою за участі місцевих рок-гуртів. Цей відеоматеріал ви зможете переглянути незабаром в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».